Вітаю глядачів «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У 4 територіальних громадах на Тернопільщині відбулись вибори. Обирали депутатів та голів Великобірківської селищної громади Тернопільського району, Вікнянської сільської громади Гусятинського району, Млиновецької сільської громади Зборівського району та Нараївської сільської громади Бережанського району. Станом на 20-ту годину результати голосування такі. Великобірківська об'єднана територіальна громада, проголосували 1928 осіб, це більше 51% від загальної кількості виборців. Млиновецька – 1796, це майже 63%. Нараївська – 3108, це більше 56%. У Вікнянській проголосували 1754 виборці. Це 62% від їхньої загальної кількості. Усього в 4 об'єднаних територіальних громадах проголосували 8586 виборців. Це 57,7% від загальної кількості виборців. 14882. Про це повідомили в Суспільному голови виборчих комісії. За словами голови громадської організації «Центр суспільних досліджень Поліс» Ігоря Процика, порушень перед виборчою кампанією у цих територіальних громадах не було. При моніторингу звернув увагу на таке. Оскільки це вибори в сільській місцевості, де переважно всі-всіх знають, тобто активної такої агітаційної кампанії зі сторони кандидатів не було помічено. У Великобірківській сільській комісії є досить цікава особливість, яка була нами замічена. По-перше, це те, що двоє членів комісії, скоріш за все, є батьком і сином, подані від різних суб'єктів виборчого процесу, тобто від різних політичних партій. А також є Будковська Галина Федорівна, яка, згідно нашого аналізу, є економістом комунального підприємства безпосередньо Великобірківської сільської ради, а також є членом виконавчого комітету Великобірківської сільської ради. А закон України про місцеві вибори забороняє, тобто фактично він говорить, зокрема, стаття 21 говорить про те, що до складу виборчої комісії не можуть входити кандидати, депутати, там відповідно кандидати на посаду, а також відповідно посадові службові особи органів місцевого самоврядування, органів державної влади. Що стосується кандидатів на голову, то більшість з них є самовисуванцями. Хоча, якщо проаналізувати, вони або є діючими сільськими головами, дуже багато йде, які були раніше представниками від певних політичних партій, кандидатами на попередніх виборах. За словами Ігоря Процика, вибори відбуваються за мажоритарною системою, а саме перемагає кандидат, за якого проголосували більше виборців. Якщо однакова кількість голосів, то на цих дільницях буде призначене додаткове голосування. Навчання для 25 кандидатів у прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни, усиновителі та патронатні родини відбуватимуться до кінця грудня на базі обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це проєкт реформування інтернатних закладів Тернопільській області. За словами організаторки заходу Галини Гончаровської, учасників знайомлять із сімейним законодавством, порядком та процедурою усиновлення і опікунства. Під час тренінгів моделюють ситуації взаємодії дітей з їх можливими прийомними батьками. Власне, сама підготовка кандидатів усиновлювачі, прийомні сім'ї та патронатні вихователі, вона передбачає такий курс, цикл навчань по тому, щоб майбутні наші кандидати розуміли відповідальність, коли вони приймають у свою сім'ю дитину, про те, що які ризики, які проблеми можуть в них зустрітися у вихованні дитини, яка була у складних життєвих обставинах. Даються завдання пану ситуації. Так розігрується, тренери розігрують пану ситуацію, яка може скластися, конфліктна ситуація. Може бути якраз така ситуація, яка вимагає якраз розуміння того внутрішнього світу дитини, її емоційного стану. І батьки брали на себе роль дитини, наприклад, і вихователя. І оця їхня взаємодія. Вони знаходили в Кіспані такі пошуки, що тих методів і прийомів, налагодження стосунків з дитиною, якраз подолання тих конфліктних ситуацій. Подружжя Світлана та Володимир Герасимчуки з Кременця мають двоє своїх дітей. Зараз вони проходять навчання, бо є кандидатами у патронатні вихователі для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Володимир Герасимчук розповів, чому вони з дружиною прийняли таке рішення. Щоб допомогти дітям пережити короткий термін розлуки з батьками, своїми біологічними батьками, щоб вони
діти не попали в заклади інтернату, а попали в сім'ю, щоб їм було легше пристосуватися до життя. Навчання розпочалися 30 листопада. До кінця грудня має відбутись 10 занять. Після цього учасники навчання отримають рекомендації, які дають право стати прийомними батьками, усиновлювачами чи патронатними вихователями. У Тернопільській області 105 прийомних сімей, у яких виховують 166 дітей. Є 12 будинків сімейного типу. Там проживають 74 дитини, повідомила Галина Гончаровська. І на завершення про погоду. Впродовж доби на Тернопільщині дощитиме. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря від 6 до 8 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.